ці говорив. Це палац спорту на Макарова. Ми вчора пікетували президента, хотіли зустрітися з ним, задати йому дуже багато запитань, зокрема по Рівненській області. Хотіли запитати, чому голова обласної державної адміністрації вже більше року не звітує перед громадою і перед депутатами обласної ради, тому що до нього є також дуже багато запитань. Щоб ви розуміли, що фракція «Свободи» тоді ще вимагала весною, щоб виділили не 30 мільйонів на превентивні засоби боротьби з ковідом, а 60 мільйонів, то вони 30 виділили, а 30 дали на ремонт, там якісь ямкові ремонти дороги. Відповідно, дуже багато запитань. Очевидно, що президент України побоявся спілкуватися з громадою, зокрема зі свободівцями, тому що у нас були ще і інші запитання, чому він здає національні інтереси через мінські домовленості, через тих Фокінів, Кравчуків, які в свій час здали, зокрема, ядерну зброю. Що стосується ковіду, зокрема, на Рівненщині, щоб ви розуміли, що показники дуже-дуже сильно занижені. І тому вони зараз занижують показники, щоб перед виборами... Влада, зелена влада. Щоб перед виборами потім був спалах, як то кажуть вони, друга хвиля, і потім, можливо, вводити надзвичайні стани. Це не порятує владу. Тому ж, це не порятує, але вони можуть реально ввести надзвичайний стан і, не дай Бог, відмінити вибори в Україні, тому що реально мізерні дуже рейтинги в них. Наскільки? На 2 місяці максимум. Тому що якщо вводити надзвичайний стан, то там треба чітко зазначати термін, на який він вводиться. Максимум на 2 місяці. Максимум на 2 місяці. Але це, можливо, рейтинг ще зменшить. Але ми не можемо зараз прогнозувати, які в них думки. Ну, ви бачите, що в них думки одні їхати, наприклад, фракцію на фронт. Ні, вже не їдуть. А вже не їдуть, тому що бояться ковіду також. Але так само бояться ковіду і українське населення. Але якщо б були превентивні методи застосовані, виділені гроші правильно використані, правильно ви казали, і зокрема і на маски, і на дезінфектори, і на ліжко місця в лікарнях, відповідно, на тести ті самі, відповідно, би не було такого спалаху, який зараз, на жаль, існує в Україні, зокрема в місті Рівному. Пані Валерія, як ви вважаєте, чи доцільно взагалі застосувати такий механізм, можливо, надзвичайного стану, якщо буде бачите, і справді такий приріст, тому що тут на вагах питання політики і людського життя, фактично, так? По-перше, я не бачу другої хвилі. Мені здається, що в нас є перша хвиля, бо не було тривалої перерви між зростом захворювань. Він був доволі такий прогнозований. Не було поліпшення значного, тому про другу хвилю немає сенсу говорити. В нас ще перша хвиля триває в повний ріст. Нам Ляшко казав, що ми на плато взагалі знаходимося, і у нас все нормально. Знаєте так, ми ж всі бачимо, скільки людей навколо нас хворіє. Знайомих, і депутати хворіють, і чиновники хворіють. Ми все це бачимо, тому, як на мене, це все перша хвиля. Інше питання, що робити з тим, щоб зробити вибори одночасно безпечними для людей, і прозорими, і демократичними. Це величезні два питання, бо якщо по першому питанню потрібно збільшити фінансування, де візьмуться ці гроші, щоб фінансувати придбання цих антисептиків, нітрилових рукавичок тощо. Як будуть голосувати громадяни України, 100 тисяч громадян, які вже є хворими на ковід, яким чином це буде проводитися, як будуть змінюватися, не дай Боже, захворівши члени ТВК та ДВК, який механізм буде працювати. Тобто всі ці речі потрібно обговорювати і мати якісь рішення. Зараз я таких рішень не бачу. Бо щоб зробити ці вибори демократичними, визнаними, прозорими, щоб всі розуміли, що ніхто з громадян України не є утисненим в громадянських правах, ми маємо передбачити всі ці речі, одночасно не підставивши під удар здоров'я громадян. І це величезний виклик для влади. Доєднаємо глядача до нашої розмови. Вечір добрий, ми раді вас вітати. Звідки ви? Ваше запитання, прошу озвучити. Доброго вечора, я з міста Києва. І правильно казати, що президент Зеленський гастролює по країні. Це йому ближче, по суті, і по змісту його
попередньої професії. А тепер щодо місцевих виборів. Ми знаємо, що «Слуги народу» переобрали ЦВК, яке було напередодні вибрано, мало працювати 7 років, а вони, ну, їм все хотілося взяти, всю владу. Зробили, взяли своє ЦВК. Потім всі територіальні виборчі комісії зараз, вони беруть галопом, таким наскоком, все хочуть цієї влади. І не знають, як провести ці місцеві вибори. Хлопці, якщо ви нічого не знаєте, нащо вам ще влада та на місцях, як ви в неї не вмієте користуватися? І тоді виникає питання до самих місцевих жителів, які обирають місцеву владу. Якщо вони хочуть вибрати таку владу, яка дійсно буде займатися їхнім добробутом, їхнім здоров'ям і навіть їхнім шансом вижити, а не закатати їх в асфальт, як ці гроші ковідні, які були, то ці місцеві вибори треба обов'язково проводити. Обов'язково. І я вважаю, що якщо це влада щось зробить, то треба якось громадян підніматись, тому що це їхній шанс просто вижити в цій епідемічній ситуації. Чи у вас просто ремарка? Якщо вони все, чи не треба громадянам тоді підніматися, щоб просто захистити своє життя, щоб вибрати нормальну, адекватну владу на місцях? Дякую дуже, Тарас Пішач, прошу. Ні, мабуть, відповідь одна. Громадяни мають показати тут свою позицію. Зараз там спеціально підніматися немає потреби особливої з нагоди можливого зриву виборів, тому що заяви Качури, давайте зрозуміємо, Качура – це трошки специфічна людина. Це колишній замінник Медведчука в його українському виборі. Це людина, яка, так як і Верещук, ніби й адаптовані, але адаптовані частково фракцією «Слуги народу». Вони багато говорять, але вони мають там дуже невисокий вплив. Зокрема, Качура, і дуже багато його заяв і різних там пропозицій потім спростовується, відкидається іншими слугами. Тому насправді те, що говорить Качура, це може бути призначений, а потім сказали, що це його особиста позиція, що він не ретранслював позицію офісу президента. Ні, в даному випадку це по Качурі все-таки я б не казав, що це однозначне. Там немає позиції. В чому вся проблема? У них реально немає позиції. З одного боку, вони десь зараз налякані і майбутнім результатом виборів. Вони бачать, що він поганий. Дехто з них, як Арахам, є просто дурість, ви говорили таку, що нам вигідно програти, повний абсурд, інші речі. Але вертаємося до реалій. Верховна Рада реально збереться один раз, і велике питання, чи вона збереться в цьому місяці, для того, щоб в першому читанні ухвалити бюджет, тому що насправді пішов досить серйозний спонтанний процес захворювання самих депутатів. Але дивіться, не тільки це, ще й можливість працювати більше на округах тепер. Ні, це все зрозуміло. У нас йде мова про що? Запустити механізм надзвичайного стану можна тільки після рішення Верховної Ради. Без варіантів. Я вже говорив, що намагався воєнний стан, та? І воєнний, і надзвичайний. Без різниці. Механізм запуску однаковий. Якщо президент його вводить, вибухає хвиля обурення населення, як нас хочуть забрати вибори, незалежно від того, скільки буде на той момент інфікованих. Вона вибухне. Політичні сили, перше, цього злякаються. Друге, вони просто не проголосують в цій ситуації, або просто не зберуться. Або не буде кому зібратися, тому що, ще раз кажу, зараз, за моїми даними, дуже багато депутатів реально підозрюють, що в них є інфікування. Мова йти може більше, ніж просто. Вузьке мале приміщення, в якому люди, більшість там не завжди в масках і тому подібне. Дивіться, але якщо надзвичайний стан введений не буде, вибори таки проведуть. Наступного дня нам повідомить очільник МОЗу, якщо, щоправда, чинний не пройде в обласну Одеську раду, так, і в нас не буде вакантним знову місце на цій посаді, то нам повідомлять, що у нас там 10 і злишком, не дай Боже, тисяч. Хто буде нести за те відповідальність? Дивіться, все ж таки на рівні закону, так, карантин не може бути, тут абсолютно погоджуюсь з колегою, способом відміни виборів. Тобто є передбачені чіткі механізми, як це може бути в окремих районах, це ж не обов'язково по всій території. Тільки надзвичайний стан. Навіть в окремих районах. І тобто навіть якщо якісь місця потрапили, є в червоній зоні, все рівно там вибори мають відбуватися. Тобто, в будь-якому випадку. Взагалі, мені здається, що сама по собі тема відміни виборів, вона для самої влади є надшкідливою. Тобто, чому? Тому що, по-перше, вона показує певну невпевненість з боку влади у цих результатах. Більш того, відтягнути ви на один місяць, на два місяці. Від цього ж рейтинг «Слуги народу»… Або навесні, разом з виборами, до прикладу, на Донбас. А яким чином? Я навесні їм більше навигідно, чим осінню. Дивіться, а яким чином? З точки зору конституційних механізмів, вони можуть максимум на два місяці відтягнути. Тобто, добре, взимку проводити місцеві вибори. Тобто, я думаю, що, по-перше, я далеко не впевнений, що в самому парламенті знайдеться справді голосів навіть серед «Слуг народу». Думаю, що давайте не забувати про те, що половина десь депутатів «Слуг народу» – це депутати-мажоритарники. Половина. І частина з них теж задіяна в місцевих виборах.
Тобто про це теж не слід забувати. Тут відкрите питання, як вони будуть голосувати, хоча там є ображені, ми знаємо, за ці списки, але тут відкрите питання. В опозиції, ну, опозиційні партії, думаю, наприклад, опозиційна платформа точно не будуть за це голосувати. Да? Тобто, я думаю, що там і Юрій Бойко, вони інші, вони будуть навпаки критикувати владу, говорити, ви боїтеся результатів, наші рейтинги зростають, ваші падають, і тому ви не проводите вибори. З іншого боку, можливо, це саме той час, оцих півроку, якщо на півроку так перенесуть. На два місяці. А чому на півроку? Ні, ну якщо, наприклад, ми кажемо, що навесні вибори. Якщо ми кажемо, що навесні. Ні, так, вони не можуть. Ні, давайте так. Чисто по конституційному механізму і по закону. Можна оголосити на два місяці. Після того Верховна Рада має на пропозицію президента право їх продовжити. Ви собі уявляєте, який буде шум, який гам з цього приводу буде. Тим більше на той момент в нас будуть знову зростати показники, а рейтинги падати. А за цей час може спрацювати програма, до прикладу, великого будівництва. Люди можуть побачити якісь успіхи можуть побачити. Може, тарифи будуть зменшені, може, все буде нормально, і будуть із рейтингами буде інша ситуація, пане Олеже. Я думаю, насправді. От пан Тарас згадав Арахамію, коли він сказав, що нам там навіть вигідно програти, щоб не брати, щоб не брати відповідальність. Але він не просто так сказав, тому що він напевно десь радився. Він знає, що в них є монобільшість. І монобільшість буде забирати повноваження місцевих рад. Спочатку почнуть з Київської міської ради, і потім почнуть по інших вони регіонах. Вони адміністраціях збирають так. І вони надіються і думають на то, от тоді. Ні, ну, можливо, вони хочуть, якщо Кличко переможе, змінити закон про столицю. Можливо, але вони і хочуть на районні ради перекинути, забрати повноваження місцевих рад. Але цього неможливо, тому що скажіть, ну я знаю по місцевих. Грати там, зокрема, по Рівненській міській раді, по Рівненській обласній раді, взагалі по обласних. Uh-huh. Скільки ми зробили звернень там щодо там Штанмаєра цього звернення, щодо мовного, щодо зокрема інспектування так званого, яке хотіло робитися з терористом. Тобто ми реально виходимо на акції протесту вже. Але знаєте, я дуже сумніваюся, що багато партій, як пан Тарас каже, буде виходити, тому що вчора це просто ж не відносно до компетенції місцевих рад. Друже, говорить про те, що вони і так пасіонарні, і що я говорю про це, про політичні партії. От вчора приїжджав президент України в Рівне, нібито заявлялося маса політичних партій опозиційних, що прийдуть на пікети, мирні акції протесту. Прийшла одна Свобода. І зараз підняти людей не так просто, але я думаю, що саме коли вже буде або відмінені вибори, або перенесені, або вони будуть забирати повноваження в місцевих рад, я думаю, що тоді не тільки політичні партії піднімуться, а і громада, український народ підніметься. І, знаєте, саме основне, і, зокрема, ми вчора закликали президента України, щоб він не наступав на ті самі граблі, які наступав Янукович. Тому що 10 років назад ми на Рівненщині в Рівному пікетували Януковича, не пускали його в Пересопницю. Вчора, знаєте, паралелі такі. Вчора ми пікетуємо Зеленського. Але, на жаль, хотіли би задати йому дуже багато запитань, зокрема рівняни, щоб він не працював, не співпрацював з олігархами, щоб не продавав українську землю, щоб не здавав національні інтереси, але він побоявся. В інформаційному просторі, що ось ці заяви, та якщо вони лунають не просто так, проведення надзвичайного стану і перенесення виборів, що це може бути пов'язано з одночасним проведенням виборів ще й на Донбасі. Пані Вікторія, як думаєте, ви, чи розглядається така? Валерія, перепрошую, як може розглядатися такий варіант? Ну, мені здається, що взагалі те, що зараз відбулося, і те, що мешканці Донеччини і Луганщини позбавлені права голосувати і змінити місцеву владу, 18 ОТГ, вірно, це взагалі порушення конституційних прав громадян. І мені не дуже зрозуміло, яка була підстава для цього. Ну, вони ж посилаються на листи від ВЦА, що ситуація не зовсім безпечна. Це все прекрасно, але ж коли було голосування президентських і парламентських, нікого це не турбувало, розумієте? То можна пригадати навіть 15-14 рік, коли б набагато було жорсткіші умови, і там вибори проводились. Вибори проводились. Маріуполь набагато ближче до лінії розмежування, ніж ці мешканці дуже обурені цим фактом, і депутати місцеві, які мажоритарники, вони теж дуже обурені. Я спілкувалася з колегами, вони кажуть, що це
величезна проблема, що люди не можуть зараз проголосувати, висловити свою волю і свої конституційні права вони вважають порушеними. Чи має місце така конспірологічна версія про те, що перенести вибори можуть саме з тією метою, щоб якісь домовленості з Путіним, десь якісь територіальні контакти? Зараз так багато конспірологічних версій, мені здається, що все набагато простіше. Добрий вечір, ми слухаємо вас. Звідки ви, яким є ваше запитання, кому адресуєте? Прошу, говоріть. Вітаю. Це Ігор Чернігов, запитання до пана Чорновола. Як ви думаєте, як чи впливає міжнародна повістка на можливе перенесення виборів місцевих в Україні? Ви знаєте, не все спокійно. Сполучених Штатів – це стратегічний на сьогодні партнер України. Не все спокійно в Білорусі. Там загострення, зокрема, з Європейським Союзом дипломатична війна розпочалась. Питання, чи впливає міжнародна повістка, так розуміємо? Так, можливо, він дослухається. От, власне, якщо вибори будуть, наприклад, перенесені на пізніший термін в зв'язку з хворобою Трампа, то, можливо, президент на це теж зверне увагу і скаже, ну от складна міжнародна ситуація, то і ми змушені перенести на дещо пізніше вибори місцеві. Дякую дуже. Ну, чи пов'язані речі? На мій погляд, не впливає. Тому що її навіть до кінця ніхто як слід не аналізує. Ми іноді припускаємо, що в владі сидять великі інституції, які дійсно роблять певний аналіз. Я вам наведу приклад давно. При зовсім іншій владі, багато-багато років назад, один президент образився на одну країну, невідомо з чого, і в Інституті стратегічних досліджень ліквідували повністю відділ, який займався тією країною. Нас просто перестали досліджувати взагалі тему тієї країни. Зараз ситуація доведена до набагато більшого абсурду, незрівнянно більшого, і тому не впливає. Більше того, от зараз глянемо просто те, що сказав глядач, ті ж самі вибори в США. Висить в повітрі певне падіння, невідомо, який хто переможе в американських виборах, враховуючи їхню систему. Але зараз певне падіння в Трампа, в Росії певна істерика, відчуття, що може перемогти Байден. Закінчую, дозвольте. Так. І, здавалося, відкривається в переговорах для України вікно можливостей жорсткого пресингу на Москву. Європейський Союз після справи Навального на Путіна просто буром пре. Не використати навіть таке вікно можливостей, яке було просто нам в руки покладено, а тут думати, що вони під вибори будуть якось це оцінювати, переоцінювати, ні, не будуть. На жаль, вони взагалі, по-моєму, перестали розуміти, що відбувається поза межами України. Компліментарні візити, компліментарні заяви. Добре, що ж трошки зараз Міністерство закордонних справ впав інтерес президента до питання зовнішньої політики вправ дуже різко, і міністерство раптом почало давати більш-менш адекватні заяви. Але дивіться, 50 країн світу застосувало практику перенесення виборів. Не можна виборів. У нас в Конституції записано. Зрозумійте, є така країна, хороша Великобританія. Нам вона всім подобається. Так от, в Великобританії абсолютно узаконено право правлячої партії, оскільки вона має більшість, переносити вибори на той час, який їм зручний. Вони можуть трошки відтермінувати або набагато швидше їх провести. От вони розуміють, восени буде, умовно, наша ситуація, підніматимуться тарифи. Давайте проведемо вибори, а ми вибори маємо провести в грудні. Давайте ми проведемо їх в липні. В межах декількох років. Так, але іноді використовували, були такі випадки. Угу. І вони за законами, там не Конституція, там за законодавством, вони мають на це право. І тому, якщо в них використовують, можуть. 50 країн, які переносили, використали це законодавче право. В Україні, от у нас Конституція прецизійна, до деталок виписано, як більшості країн цього нема. І в нас це дуже жорстко записано. Настільки що єдиний механізм надзвичайного стану. Що нам варто змінити Конституцію? Стану. Ми її, знаєте, то в одну сторону, то в іншу. Мені просто здається, що тут ключова проблема, от коли ми з вами порівнюємо з іншими країнами, які через карантин переносили вибори, що там все-таки це робили на рівні закону. Тобто це відповідало так. їх закону. Так. А в нашому контексті у нас є багато питань, наскільки введення карантину було конституційним. Теж. Згадайте, коли люди вигравали судові справи, от той же плавець гідропарку, який так. виграв всі судові справи, тобто всі виграв. А ще скільки в судах справи про їнців? 90% всіх, хто, на кого там штрафи і так далі, вони виграли. Тому що це було неконституційно. Дуже багато параметрів розходили з Конституцією. І тому говорити, мені здається, що через карантин нас можуть легко перенести вибори, в даному випадку в тих країнах це було по закону. В наших умовах навіть от той локдаун весняний був відкрите питання, наскільки він був необхідний. Конституційним. Також. А що може бути з явкою в разі приросту хворих на ковід? Ми і так взагалі-то на місцеві вибори ніколи не очікуємо високої явки, кажуть експерти. Минулого разу 36%. Кажуть, що це 46, перепрошую. Що, як правило, на місцеві вибори високою явкою ми не відзначаємось.
При тому, що може бути ось таке зростання. Навіть при тому, що сьогодні 4633, мені здається, якщо не помиляюсь. Чи не побояться люди піти на вибори? Та ні, підуть, слухайте, давайте так, там проблема в іншому. Насправді у нас таке наплювательство у всьому, і цифри... Доти, доки не буде вибух ланцюгової реакції, як на півночі, в кількох буквально містах на півночі Італії, де просто люди бачили оці похоронні військові машини, які труни везли. Так, доки... Це в Італії 5 тисяч хворих людей було, і вони вже закривали всю країну. Ну, насправді там просто був вибуховий ефект на дуже вузькій території. І це викликало там певну паніку. У нас, доки не побачать черги військових машин, в яких без уродичів будуть хоронити, доки такого не побачать, люди ні на що реагувати не будуть. Вони навпаки готові будуть розтерзати кожного, навіть ті, хто не підуть на вибори, вони в першу чергу будуть розтерзати готові кожного, хто в них це право забере. Явка буде приблизно така ж сама, як і на всіх місцевих виборах, проблема в іншому. Оте, що пані Валерія заторкнула цю тему, у нас немає зараз ні в законі, вони переписували виборчий кодекс зверху вниз і по діагоналі, як завгодно, вони не виписали положення, а що робити з людьми, які дійсно хворі на коронавірус, на самоізоляції. Добре, в лікарнях якось виписано, хоча я хочу зрозуміти, як будуть підходити члени комісії, саме члени комісії, до хворих, які з активною важкою стадією на коронавірус, а вони повинні до них підійти, проголосують, не проголосують, повинні. А що робити з тими, хто вдома на самоізоляції, згідно закону, який є, до них мають просто, як до будь-яких там людей, до пенсіонерів, до пенсіонерів в вашому стані приходити члени комісії. Які члени комісії? В чому вони туди підуть? Яким способом вони туди підуть? До них, до людей з виявленим, підтвердженим коронавірусом. Відповіді на це нема. А це пряме порушення Конституції. Будь-хто з цих людей може після того подавати хоч простий суд, хоч конституційний, що до них не прийшли, не принесли скриньку. Тут сьогодні ще й задавалися цікавим запитанням, якщо будуть дільниці організовані, до прикладу, в школах, як це часто густо буває, та що потім може бути в навчальних закладах? Тому що навчання відновиться, діти туди прийдуть. Ну, зрозуміло, дезінфекція, все продезінфікують, але чи є такі ризики? Ну, я думаю, що, звичайно, вони завжди є, тому що ризикувати здоров'ям наших дітей – це дуже небезпечно. От пан Тарас тільки що говорив про людей реально, які захворіють, і як буде з ними, хоч вони мають право на голос. І я вважаю, що... Принаймні, ще є час, можливо, там положення змінити. Бо, ви знаєте, змінили зараз правила голосування, і там, ну, щодо масок, ручками. Відповідно, ви знаєте, що зараз Україна вже займає друге місце по смертності в Європі. Mm-hmm. І, пане Тарасе, ви не говоріть, люди можуть і побоятися також піти. Явка може бути інша. Ну, я точно знаю, що ідейні люди, патріотичні, вони взагалі, тобто, виборець Всеукраїнського об'єднання «Свобода» точно прийде на дільниці. Так, ну, зрозуміло. Що... Свободівці точно підуть. Я думаю, що за інші партії, ті, в кого є своє ядро, не свободівці, а національно-патріотичні. Підуть також так, пані Валерія, якщо чи маєте вибори. Механізму питання навіть такі дуже технічні, прості. Навіть якщо будуть міряти температуру, банально, це витрачання будь-якого часу для того, щоб переміряти у величезної кількості людей температуру. Як це буде відбуватися, механізм? Тобто працювати треба саме над цим, як, які є механізми, які технічні є нові моменти, правила технічні, скільки часу це забере. Якщо людина, або якщо ділянка... Да, так, а якщо... хто бути? Має комунікувати про це? ЦВК? І це дуже важливе питання, тому що правила виборів змінили, але комунікація до людей не дійшла зараз. Як у всіх питаннях комунікаційних. Да. Тому мені здається, що це є величезною проблемою, бо люди можуть банально розгубитися на виборчих ділянках. Вони не будуть не розуміти, що робити. Наприклад, людина прийшла з температурою. От показала там, або градусник електронний там показує завищену температуру. Що робити з тою людиною? Пустити на дільниці, щоб захворіло там і члени комісії, і інші виборці. А з іншого боку, так, нема права. А конституційно такого, так. 10 тисяч хворих тоді, ну що, не так? Я підозрюю, арифметичну прогресію ніхто не скасовував, в нас і так до дня виборів. Якщо не занизять, в нас, ми давайте не забуваємося, ми говоримо про перші місця там в Європі, чи перша, чи друга по певних показниках, ми забуваємося, що ми, по-моєму, на останньому місці, нас вже обігнали всі країни, включаючи Молдову, на останньому місці за кількістю тестувань на душу населення. А от зараз ми поговоримо про тестування і про те, чому так сталося, що ми, можливо, всім не забезпечені, що ми маємо приріст такий, попри те, що сиділи на карантині, коли було по 100 хворих і по 200 хворих, але перед тим глядача доєднаємо. Вечір добрий, ми раді чути вас. Звідки ви, яким є ваше запитання, прошу говоріть.
Так, добрий вечір. У мене запитання до пана Чорноволе. Але я з Івано-Франківську, звати мене Василь. Я хочу спитатися, от пане Зеленський каже, що в нас зараз захворювання тому виросло, що знесили вибори, що мери там винні і тому подібне. Але пам'ятаєте, на початку коронавірусу він знімав відос, який дуже веселий, 36,6 всім бажав. Казав, що він є майстер спорту по боротьбі з коронавірусом. А зараз щось ні відосик він не знімає, ні якогось ентузіазму в нього нема. А якась стратегія взагалі в нього боротьбі є з коронавірусом? У мене таке враження, що він взагалі в паніці, не знає, що робити. Дякую. Дякую дуже. Про стратегію. Давайте я додам інформації, бо в нас якраз теж про стратегію і, ну, про відосики, звичайно, і розкажете ви також. Отже, за даними інформагенції «Українські новини», МОЗ дістало 14,3 мільярда гривень із антиковідного фонду. Із них 3 мільярди виділили на закупівлю обладнання для проведення ПЛР-тестів, а також на виплату 300% надбавок медпрацівникам, які борються проти поширення коронавірусу. Станом на 31 серпня із загальної суми використали 410 мільйонів гривень. Закупили товарів на майже 41 мільйон. Це майже 3% виділених із фонду сум. Також приблизно 6 мільярдів гривень міністерство спрямувало на підвищення надбавок і доплат до заробітної платні медпрацівникам, яких безпосередньо залучено до робіти з ліквідацією COVID-19, а також на доплати окремим категоріям працівників, які забезпечують життєдіяльність населення. 5,3 мільярда виділили на придбання обладнання для опорних лікарень і ще 100 мільйонів на закупівлю 200 апаратів ШВЛ. Ну і водночас міністр охорони здоров'я України Максим Степанов прокоментував виділення грошей із так званого ковідного фонду на будівництво доріг. Це цікаво почути. У нас є ті замовлення, які ми зробили на розбудову медицини та на боротьбу проти ковіду. Це розбудова наших лабораторій, це закупівля засобів індивідуального захисту, це заробітна платня лікарям і все решта. Якщо нам знадобляться ще гроші для боротьби проти ковіду, я знаю, що в такому разі їх знайдемо. Міністерство фінансів України оприлюднило, куди ж пішли гроші фонду боротьби проти COVID-19. Йдеться про 66 мільярдів гривень. Державному агентствові доріг перепало найбільше – 35 мільярдів гривень. На понад удвічі менше дали Міністерство охорони здоров'я. Майже 7 мільярдів – Міністерство розвитку економіки. Половину від цього – Міністерство соціальної політики. Майже 3 мільярди дісталося Міністерству внутрішніх справ. Ще один – Міністерству культури. Ну і, до речі, Міністерство внутрішніх справ просить ще дати коштів, тому що, каже, мало трохи, не вистачає на доплати поліціянтам. Давайте розбиратися, куди гроші ділися, чи раціонально було дозволяти уряду в ручному режимі ним керувати? Я з самого початку, коли це відбулося, казав, що це абсолютно неприпустима річ. Можна було зробити в бюджеті, враховуючи обставини, перекидку з певних статей на статтю Міністерства охорони здоров'я, але виведення в спеціальний фонд, ну це виведення в корупцію, в розкрадання, тому що це поза тендерними процедурами відповідними. І це, ну, дає можливість що завгодно з тими грошима робити. Завищені ціни одного замовника. Під це ж було, давайте згадаємо, саме під ці 66 мільярдів було ухвалено закони. Це було два законопроекти, в яких чітко знімалися всі тендерні закупівлі не з медичного обладнання, а з всіх коштів по цьому фонду. І всі перевірки, додаткові обмеження і тому подібне, які визначені законодавством. Тому насправді це була колосальна корупційна кормушка. А тепер про основну маленьку штучку, яка мене тривожить. Ще місяць назад почалася ситуація з повною свістопляскою з тим, що в цьому фонді. Тому що, по-моєму, прем'єр розказує, що ми з фонду нічого не потратили, тільки розписали. Потратили там, може, якихось там 7-8, чи скільки він казав, мільярдів, а все решта ми не потратили, тільки розписали. А міністр фінансів, якщо не помиляюся, може, я їх путаю місцями, сказав, що в фонді взагалі-то в нас нічого немає. І там лишилося тих самих там 6 чи 7 мільярдів, тільки там і лишилося. А більше немає. Насправді, в мене є таке враження, що сам фонд в більшості своїй, принаймні по частині витрат, просто на сьогоднішній день є і не наповнений. В бюджеті діра. Та ж діра чимось мала бути заштопана. Якщо вона не заштопана, то просто не дофінансовують цілий ряд програм, і соціальних програм, і певних капітальних програм, крім тих, на яких можна стрічку перерізати красиво і все. І в тому числі, в мене є побоювання, що там, що розказують, що розподіляють ці гроші, чому насправді гроші ніби розподіляються, а нічого де-факто не купують. Тому що їх розподіляють, а грошей вже нема. Їх просто фізично не існує. Угу. Немає з чого купувати і за що купувати. Так. І це колосальна проблема, що ми зараз входимо в реальність.
реальний впік. Дійсно, я можу погодитися, що в нас говорити про другу хвилю не доводиться. Ми, по суті, з певного плато війшли в підвищення першого ж хвилі, зростання. І ми під цей пік, ми фактично не маємо нормального забезпечення підготовки. У нас ще може бути біда ще із лікарнями, із ліжкомістями, але про це трохи пізніше. Пані Валерія, як ви оцінюєте використання і пріоритетність виділення коштів з так званого антиковідного фонду? Давайте так, я зараз подивилась статистику, ну і я вважаю, що перш за все питання про цілеспрямованість коштів потрібно задавати Міністерству фінансів, яке є розпорядником цього фонду, і Рахунковій палаті, яка має контролювати, куди ці кошти пішли. Сьогодні ми маємо інформацію, що на 29 вересня в нас використано 25,8 мільярдів з 66 мільярдів загального обсягу фонду. Тобто гроші ще мають залишитися, але куди пішли ці гроші? Це величезне питання, бо голова Рахункової палати вже зробив заяву про те, що не було куплено жодного апарату ШВЛ. Так, зараз додамо таку інформацію. Мали б купити 100 апаратів ШВЛ, маємо жодного. Чому це відбулося таким чином, мені, наприклад, не зрозуміло, бо це взагалі тільки 100 мільйонів гривень, а ми маємо 66 мільярдів загальний обсяг проблема фонду. Проблема освоєння коштів. Так, у нас, але місцеве самоврядування виділило 3,3 мільярди на засоби для того, щоб не допустити поширення ковіду. Ми маємо інформацію про те, що меценати багато це фінансували. Тобто основний тягар ліг по боротьбі з коронавірусом на місцеві бюджети, органи місцевого самоврядування та меценатів. Гроші зараз в фонді начебто залишилися, але доцільність їх користування і куди ці гроші підуть, сьогодні питання для мене відкрите. Питання відкрите для всіх, пане Олексію, тому що справді з освоєнням у нас проблема. Слухайте, жодного ШВЛ. Ну, кажуть, що нібито має тендерна процедура закінчитись до 30 жовтня. Ще так є нема час. Тендерів, це поза тендером. Там тендери відмінені законом. В тому тендері. Що це взагалі за така історія? Ну, взагалі, я думаю, що 100% тут має бути парламентський контроль доданий до того, як ці кошти витрачаються, тому що з одного боку... Вже контроль, ми всі на вибори пішли, всі на округах. Я розумію, але ну, таки, все ж таки, у нас є Рахункова палата, да, як для цих речей, і вона має подивитися, тому що знову-таки ми маємо розуміти, яким чином формувався цей фонд. А ці кошти вони були закладені в цьому бюджеті, як в цьогорічному бюджеті, але вони були просто потім перегруповані. Да? Тобто, по суті, це ж кошти в тому ж самому бюджеті. Тобто, те, що ми називаємо коронавірусний фонд, це не якісь інші кошти. Це просто кошти, які з інших програм просто були об'єднані, нібито от в цей переписані. Да? Але по суті, це ті кошти, які були з самого початку заплановані в бюджеті на різні інші програми, медичні і так далі, тому подібне. Більш того, до чого говорити, ну тобто, з одного боку, я. Ну, дороги, окей, можна будувати і потрібно будувати, ніхто з цим не сперечається, але в цьому контексті взагалі є питання, наприклад, що частина підрядників є іноземними підрядниками. Ну, погодьтесь, тобто виходить, що ми, використовуючи нібито такий хороший кейсіанський спосіб стимулювання економіки, водночас значну кількість цих же коштів цього фонду передаємо іноземним підрядникам, а не українським підрядникам. Тобто, хоча б, наприклад, я б це міг би зрозуміти, да? Що ми так тим самим стимулюємо мультиплікатор, включаємо для наших виробників. А місцева влада мала закуповувати взагалі це все за свій рахунок? Чи це все-таки мали їм передати кошти з фонду ось цього? Ну, формально це ж фонд якраз мав і місцевій владі допомогти з ключовими, да, витратами, пов'язаними. Допомогти, але не перекрити повністю, так? Але як виявилось на 1 вересня, у нас, наприклад, школи виявились незабезпечені тобто антисептиками і іншими речами. Тобто, навіть там Верховна Рада навіть додатково приймала якісь речі з цього приводу. Так, да, ну я ж до чого питаю, тому що в «Слузі народу» взагалі кажуть, що це просто буксує вся історія з закупівлями саме на місцях, пане Олеже. Тобто, хто тут винен, хто ні? Якраз на місцях не буксує, буксує де з якою владою на місцях. Ну, як я приводив приклад, зокрема, в Рівненській обласній раді, коли треба було дати 60 мільйонів, щоб зменшити захворювання, зробити оті превентивні методи. Але вони беруть приклад центральної влади, так, яка виділяється 66 мільярдів, 25 мільярдів тільки використаних коштів, за даними Рахункової палати,
А решта коштів пішли, як ви кажете, на дороги, на амбулаторії. Але ці кошти повинні були використані на превентивні методи, на ліжко-місця, на ШВЛи, на маски, на дезінфектори. В школах потрібно було зовсім по-іншому зробити, тому що постійно вже знову зараз карантин, постійно хтось там в одному, іншому класі діти хворіють. Тобто, насправді... Наприклад, на доплати вчителям в контексті... В тому числі. Чому поліції, наприклад, доплачують, а вчителям не доплачують? Ясно, дуже добре... Я як викладач, це точно можна сказати. Дуже добре, що медикам хоча б доплачують. І то не всім. І то не скрізь. А чому поліції доплачують і можуть ще зараз додати, очевидно, коштів? А медикам ні, тому що у нас будується поліцейська держава. Ну, ви правильно кажете. Але насправді треба і інформаційно працювати для людей, тому що багато людей, наприклад, моїх знайомих, вони не вірили в ковід, поки самі не заразилися і сказали, да, це дуже страшна біда. От зараз наш депутат міської ради Яна Іванова лежить в лікарні вже 2 тижні. Вона каже, бідні ті діти, ну вона ясно мучиться, лікується, але вона каже, молоді хлопці, дівчата реально на апаратах штучного дихання. І тому ми зараз маємо смертність, друге місце в Європі. Так. Глядач, у нас є на зв'язку. Вечір добрий. Звідки ви? Ми вітаємо вас. Говоріть, прошу. Добрий вечір, студія. Это Михайло, Харьковская область. Мне бы хотелось сказать, что никаких денег, почти никаких денег в фонд не поступало. Это была просто чисто дымовая завеса, потому что если бы там были деньги, которые еще потом рассасывали на дороге и все прочее, они бы пошли на защиту врачей. И пошли бы на оплату врачей, что всячески рекламировалось, но оплата врачам так и не дошла. И поэтому да, в данный момент многие врачи, которые даже когда-то сомневались, они уедут в те теплые места, где они очень нужны. Потому что весь мир уже понял, насколько драгоценны эти руки врачебные. И поэтому всячески будут переманивать. Это же готовый специалист, на которого нужно много-много-много потратить. А наше государство занимается чистым обманом во всех, понимаете? И поэтому я вот как житель деревни, мне кажется, что в фонде это почти ничего не было. Все остальное это завеса, дым, обман для всех. Они же ведь топчут конституцию, наша влада, принимая законы. Дякую. Я можу підтвердити ті слова, бо насправді дуже не вистачає лікарів. 40%. Бо лікарі звільняються ще й до всього. Бо лікарі бояться і звільняються. І багатьом лікарям справді навіть не доплачують ті кошти, які би мали доплачувати. От зараз, наприклад, я чув інформацію, задали питання начальнику управління охорони здоров'я у Львівській області на сесії обласної ради. Скільки від державного бюджету ви отримали коштів? Він дав чітку відповідь – нуль. Так. Тобто місцеві бюджети, як можуть, стараються, зокрема меценати, стараються, купляють ЧВЛи, а владі тринь трава. Тобто, вона, я не знаю, якщо ця влада не знає, як боротися з ковідом, якщо та влада не знає, як піднімати економіку, взагалі соціально-економічний стан держави, не знає, не розуміє, то значить та влада має сказати дякую, і ми маємо перезавантажувати таку владу. Влада не сказала, але ви про медиків згадали, але ж це ж не перша історія в Україні, і сьогодні багато ми спілкуємось з регіонами, і маємо з ними включки, які говорять про те, що медики просто звільняються не тільки через ризики і через те, що там немає доплати, бо якщо вони є, то дуже мізерні, бо в них же ж там вираховується то все зі стажу, там з посади і таке інше. Чи буде нам кому лікувати нас, якщо у нас буде шалений приріст? Ні, на превеликий жаль, це просто колосальна проблема. І коли пригадуєте оця війна двох протилежних ініціатив по страхуванню медиків, те, що було від ЄС, і ту, яку переписали, протягнули більшість голосів "Слуги", коли вони, це спотворює. Пригадуєте та розмова, яка там проскочила, Арахамії, по-моєму, з Корнієнко, розсилка від Арахамії їхня, яка випала в внутрішньому часі, де він казав, от вони отам тим врачам хочуть ще й платити, навіть в тому випадку, якщо вони там не померли, а просто перехворіли і все. Насправді, це був якраз